РФ я вивела своїх військових з Калінінградської області. Про це повідомив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас. За його словами, Суварський перешийок вважається дуже слабким місцем поблизу литовської території. Тому доводиться кожного дня аналізувати присутність рашистських військ у Калінінграді. Втім, нині там порожньо. Литовський міністр вважає, що, ймовірно, рашисти відправили своїх військовослужбовців до Курської області.